Здай кров і подаруй комусь життя. У міських медзакладах Одеси існує постійна потреба в донорській крові. В департаменті охорони здоров'я міськради нагадали, що на базі лікарні номер 11, яка розташована за адресою вулиця Академіка Воробйова, 5, працює сучасний центр переливання, що забезпечує препаратами крові не тільки саму медустанову, а й інші місцеві стаціонари, включаючи пологові будинки. Стати донором може кожна людина без спеціальних протипоказань у віці від 18 років і з вагою від 50 кілограмів. Прийом ведеться з понеділка по четвер з 9 до 12:30, а по п'ятницях з 9 до 10:30. При собі потрібно мати паспорт, а перед здачею крові необхідно виключити вживання лікарських препаратів, алкоголю, тютюнових виробів, а також не їсти смажене, гостре, солоне, копчене, молочні продукти, яйця, масло, банани і шоколад.